складі працюють в день голосування. Вони складають бюлетні, складають списки виборців і пакують у відповідні пакунки. Відповідальність за формування цих пакунків комісійно несе комісія дільничної виборчої комісії та голова безпосередньо як керівник цієї комісії. Тому це питання про те, як вони взялися у вас і звідки вони взялися, треба адресувати до правоохоронних органів і до тих осіб, які є членами цієї комісії, як вони пакували. До нас пакунки, коли при огляді ви могли бути свідками, ми оглядали, надходили, запаковані з підписами членів комісії, печатками. Ми їх приймали, не розпаковували, тому що не було у нас підстав для перерахунку. Так, крім того, не розглянута іще моя заява, одна, яку я подавала вчора, а саме 25 жовтня під час голосування до мене зателефонувала присутня тут Ірина, ось, і повідомила, що на дільничній виборчій комісії в школі номер 3, 321-291, нібито підкинули якісь списки виборців із печаткою дільничної виборчої комісії по виборам до Верховної Ради. Коли я туди приїхала, я виявила, дійсно, було 5 листків списків виборців із печаткою по виборам до Верховної Ради. Тоді я підійшла до столів, де сиділи члени ДВК і видавали бюлетені виборцям, щоб подивитися, а які ж печатки знаходяться на тих списках виборців. І на тих списках виборців знаходилися печатки дільничної виборчої комісії по виборам Ірпінської міської ради. Тобто, а мали знаходитися печатки державного реєстратора. Тобто звідси, звід реєстру виборців. Звідси виходить, що на тій дільниці, саме на тій дільниці, відбувалося, я не можу стверджувати по інших, тому що я цього не бачу, відбувалося голосування за сфальшованими списками виборців. От, і є свідки, якось іще крім мене оглядали ті печатки і бачили, що на них стояли печатки дільничної виборчої комісії, а не державного реєстру України. Я хочу вам сказати, що я як голова комісії, мені телефонували з приводу 291-ї дільниці. Ми розглядали скаргу, відправили туди. Я перепрошую. Я прошу вибачення. Яка це дільниця була? 291-ї. Неправда. Це була така ситуація, вона кругом є. На свідок я викликав міліцію. Це комісія 290. Виявлено 4 листа. 290. Ви там не були. Шановний, ви там не були. Є фотографії. Мирослава Богданівна, ви пишете в своїй скарзі, що ці списки ви знайшли у штабі блоку Петра Порошенка. Я їх не знайшла, я їх... Ірина,